Țări. Limba ucraineană. Країни. Українська мова. Афганістан. Афганістан. Албанія. Албанія. Алжирія. Алжир. Ангола. Ангола. Аргентина. Аргентина. Арменія. Вірменія. Австралія. Австралія. Австрія. Австрія. Азербайджан. Азербайджан. Бахрейн. Бахрейн. Бангладеш. Бангладеш. Беларусь. Білорусь. Бельгія. Бельгія. Боснія і Герцеговина. Боснія і Герцеговина. Бразилія. Бразилія. Болгарія. Болгарія. Камбоджа. Камбоджа. Камерун. Камерун. Канада. Канада. Чад. Чад. Чили. Чили. Република Популяра Кінеза. Китайська Народна Республіка. Колумбія. Колумбія. Коста-Рика. Коста-Рика. Кроація. Хорватія. Куба. Куба. Чехія. Чехія. Данемарка. Данія. Єгипет. Єгипет. Естонія. Естонія. Етіопія. Ефіопія. Фінланда. Фінляндія. Франца. Франція. Германія. Німеччина. Греція. Греція. Унгарія. Угорщина. Ісланда. Ісландія. Індія. Індія. Індонезія. Індонезія. Іран. Іран. Ірак. Ірак. Ірланда. Ірландія. Ізраїль. Ізраїль. Італія.
Italia. Jamaica. Jamaica. Japonia. Japonia. Jordania. Jordania. Kazakhstan. Kazakhstan. Liban. Liban. Libya. Livia. Lituania. Litva. Luxemburg. Luxemburg. Madagascar. Madagascar. Malaysia. Malaysia. Mexic. Mexica. Maroc. Marocco. Moldova. Moldova. Țările de jos. Niderlande. Niger. Niger. Nigeria. Nigeria. Corea de Nord. Північна Корея. Norvegia. Norvegia. Oman. Oman. Pakistan. Pakistan. Filipine. Filipine. Polonia. Polska. Portugalia. Portugalia. Qatar. Qatar. România. România. Rusia. Rusia. Arabia Saudită. Saudivska Arabia. Serbia. Serbia. Slovacia. Словаччина. Словенія. Словенія. Корея де Суд. Південна Корея. Іспанія. Іспанія. Суедія. Швеція. Елвеція. Швейцарія. Сирія. Сирія. Танзанія. Танзанія. Тунісія. Туніс. Турція. Туреччина. Туркменістан. Туркменістан. Україна. Україна. Еміратели Араби Уніте. Об'єднані Арабські Емірати. Регатул Уніт. Велика Британія. Стателе Уніте Але Америчі. Сполучені Штати Америки. Уругвай. Уругвай.
Venezuela. Venezuela. Vietnam. Vietnam. Yemen. Yemen. Macedonia de Nord. Північна Македонія. Myanmar. М'янма. Узбекистан. Узбекистан. Кыргызстан. Кыргызстан. Таджикистан. Таджикистан. Монголия. Монголия. Бутан. Бутан. Джорджия. Грузия. Шри-Ланка. Шри-Ланка. Непал. Непал. Лаос. Лаос. Нова Зеландия. Нова Зеландия. Папуа-Нова Гвинея. Папуа-Нова Гвинея. Бруней. Бруней. Сомалия. Сомали. Кения. Кения. Судан. Судан. Мозамбик. Мозамбик. Замбия. Замбия. Гана. Гана. Зимбабве. Зимбабве. Летония. Латвия. Парагвай. Парагвай. Перу. Перу. Панама. Панама. Хаити. Хаити. Доминика. Доминика. Монтенегро. Чорногорія. Сингапур. Сингапур. Република Демократична Конго. Демократична Республіка Конго. Африка де Суд. Південно-Африканська Республіка. Уганда. Уганда. Коста де Фільдеш. Кот д'Івуар. Буркіна Фасо. Буркіна Фасо. Мали. Мали. Сенегал. Сенегал. Малави. Малави. Гвинея. Гвинея. Мавританія. Мавританія. Еритрея. Еритрея. Джибути. Джибути. Намибия. Намибия.
Gambia. Gambia. Botswana. Botswana. Thailanda. Thailand. Kuwait. Kuwait. Timorul de Est. Східний Тимор. Monaco. Monaco. Liechtenstein. Liechtenstein. San Marino. San Marino. Vatican. Vatican. Trinidad și Tobago. Trinidad și Tobago. Surinam. Surinam. Bolivia. Bolivia. Ecuador. Ecuador. Guyana. Guyana. El Salvador. Salvador. Guatemala. Guatemala. Republica Dominicana. Dominicanska Republika. Belize. Belize. Republica Centrafricană. Centralnoafricanska Republika. Honduras. Honduras. Nicaragua. Nicaragua. Puerto Rico. Puerto Rico. Taiwan. Respublika Kitaj. Ruanda. Ruanda. Guinea-Bissau. Gwinea-Bissau. Gabon. Gabon. Statul Palestina. Палестинська держава. Того. Того. Лесото. Лесото. Бенін. Бенін. Ліберія. Ліберія. Бурунді. Бурунді. Есватіні. Есватіні. Суданул де Суд. Південний Судан. Република Капului Верде. Кабо Верде. Гуінея Екваторіала. Екваторіальна Гвінея. Комори. Коморські острови. Фіджі. Фіджі. Кіпру. Кіпр. Антигуа і Барбуда. Антигуа і Барбуда. Гренада. Гренада. Кірибаті. Кірибаті. Мальта. Мальта. Науру.
Науру. Палау. Палау. Самоа. Самоа. Сейшель. Сейшельські острови. Інсулеле Соломон. Соломонові острови. Вануату. Вануату. Бахамас. Багамські острови. Мауриціус. Маврикій. Мальдіви. Мальдіви. Барбадос. Барбадос. Република Конго. Республіка Конго. Сієра Леоне. Сієра Леоне. Андора. Андора. Nu uitați să vă abonați la canalul nostru. Не забудьте підписатися на наш канал.